Стильно, модно, спортивно. Підготовка до Олімпійських ігор іде повним ходом і у спортивних залах, і у дизайнерських ательє. У такому вбранні від Джорджо Армані виступатиме італійська збірна. Над новою уніформою американців попрацював легендарний Ральф Лорен. У Великій Британії спортивні костюми для олімпійців відшиває Стелла Маккартні. А українські спортсмени на Олімпіаду до Ріо-де-Жанейро вирушать у формі від Андре Тана. Оцінимо вітчизняний дизайнерський підхід. Зустрічають по одежі. У Києві презентують нову форму національної олімпійської збірної України. Подивимось, у чому дизайнер Андре Тан відправляє спортсменів у Ріо-де-Жанейро. Затверджували ви, як мають виглядати олімпійці. Тому що навколо олімпійської форми завжди було багато скандалів. Олімпійцям було незручно, холодно, не ті тканини, це тендер, величезні гроші і таке інше. Мені особисто вона сподобалась. Можливо, комусь не сподобалось, можливо, в мене не дуже гарний смак, але для мене це стильно, зручно і красиво. Ви були на Євро, повернулися з ганьбою, можна сказати, наші спортсмени. Зараз багато кажуть про те, що футболісти отримують величезні зарплати, за них нічого не роблять, багато відпочивають. Зараз у вас є особиста думка з цього всього приводу? Там є проблема, це правда, вони грали погано, особливо дві останні гри. Не було запалу, не було волі, не було такої відповідальності. Чому це відбулося? Треба сісти футболістам, тренерам, федерації, це розібратися і зрозуміти, чому так відбувається. Вас як міністра взагалі не брало таке, що все ж таки це ваша зона відповідальності, сидите на трибуні і нічого зробити не можете? Я, як сотні, тисячі, мільйонів вболівальників, у мене були аналогічні відчуття з ними, які ще посилювалися, дійсно, що я міністр спорту. Життя таке складне. Зараз Федерація футболу отримує 8 мільйонів євро за те, що збірна все ж таки брала участь у Євро-2016. Зараз вболівальники у соцмережах і взагалі поза очі кажуть, що за таку гру потрібно ці гроші віддати на благочинність. Я вважаю, що їх потрібно направити на розвиток дитячого футболу в країні. Творчий підхід. Авторський принт «Діамантова Україна» від Андре Тана прикрашає парадні сукні та футболки олімпійців. Андрію, взятися за дизайн спортивної форми – це достатньо відповідально. В Америці це Ральф Лорен, в Великій Британії це Стелла Маккартні, в Україні це Андре Тан. У різні часи українські олімпійці були незадоволені формою. Ну, це зв'язано було з тим, що раніше олімпійську збірну, нашу українську олімпійську збірну, одягала Росія. Тому я вважаю, що зараз все зміниться. Чи дослухався ти до спортсменів, до їх побажань, як вони мають виглядати, як вони мають почувати? Ну, больше, конечно, я прислушивался к тому, как они должны себя чувствовать в ней, потому что как они должны быть выглядеть, за это все-таки отвечаю я дизайнер. Что касательно удобства в одежде, они мне очень много давали рекомендаций. Как правильно поднять ногу, естественно, мы вносили изменения в лекала, брюк, лосин, леггинс и так далее. Для меня еще очень-очень-очень важно было, чтобы она была очень яркой, потому что Рио – это такая яркая страна, и, соответственно, надо было, чтобы, когда выходят на парад наша олімпійська збірна, їх було видно за 3 кілометри. Як ти намагався зробити універсальні сукні, костюми? Тому що всі спортсмени, вони різні. Хтось маленький, і це вимога виду спорту, хтось великий. Капризнее всего оказались девушки, потому что в прошлый раз на Олимпиаде в Лондоне они очень сильно замерзли, поэтому они требовали у меня обязательно к платьям пошить им какие-нибудь жакеты или пальто и так далее. Я говорю, вы едете в лето? Они говорят, нет, сейчас там зима, поэтому там холодно, и поэтому, Андре, утепли нас. Поэтому был выбор или ткань с начесом сделать, или что-нибудь такое, поэтому я предложил для них как раз белые жакеты, несмотря на то, что это рука в 3/4, думаю, как-то не замерзнут.
зіркова підтримка. Разом зі спортсменами беруть участь у фешн-шоу відомі вболівальники. Телеведучий Олександр Педан, співак Фозі та хореограф Амадор Лопес. Амадоре, хто, як не ти, має представляти олімпійську форму збірної України, яка їде в Ріо, в Латинську Америку, майже на твою батьківщину? Лично я кажу, що ви наші спортсмени, українські спортсмени дали максимальний жар абсолютно всім. Зважаючи на те, що коли ти був юнаком, ти був чемпіоном світу з фехтування, то фехтування – твій улюблений вид спорту, ну, принаймні, в ньому ти розумієшся на 100%. Ти знайомий з фехтувальницями, з фехтувальниками в Україні? Тими, хто буде представляти Україну в Ріо? Я знаком з усіма тренерами, я знаком з зборною фехтувальниць іменно з України. І крім того, я вам хочу сказати, що половина наших спортсменів, іменно дівчатка, вони прийшли ко мені на танці. Я и для них сделал как бы урок для того, чтобы они немножко отвлеклись от всей тренировочной, они пришли, они спотели так, они ноги валили, что мы танцевали с ними и тверк, и танцевали и бразильское самбо, и танцевали сальса и меренги. Ты в Рио на Олимпийские игры поедешь? Можно до дому заехать в Венесуэлу, батьків побачити, родичів, ну и в Рио. Я сейчас веду переговоры с Олимпийским комитетом, потому что я должен пойти вперед в ритме самбо, а того и со мной все спортсмены, от того, чтобы все было весело и ярко. Я так думаю, так считаю. Так что давайте. Сам граєш в футбол, є великим футбольним вболівальником. Тільки-но закінчилося Євро-2016, зважаючи на ганебний виступ української збірної, то можу припустити, що вболівав ти потім за когось, звичайно, іншого. За кого? Чи не за чемпіонів? За Ісландію. Ну, мені здається, що це для нас приклад дуже класний. Маленька країна розміром з Троєщину і навіть менше, напевно, що довела те, що якщо вкластися в футбол, то за 10 років можна досягнути таких успіхів. В них немає жодного натурального поля. Уявіть собі, там 13 чи 11 сонячних днів на рік, але вони в чвертьфіналі чемпіонату Європи з футболу. Це дуже круто. Люди зелену траву на полі побачили вперше у Франції. Ну, звісно, а звідки в них там вулкани, і скелі, і хмари, яка там трава. Зрідка люди їдуть відпочивати в Азію влітку, тому що далеко летіти, ти вирішив так екстремально підійти до свого літнього відпочинку і вирішив літом полетіти до Азії, на Балі. 20 годин льоту. Взимку я катаюсь на сноуборді. Мене це дуже влаштовує. Коли в нас не вистачає снігу, то я десь лечу. Якщо його тут вистачає, я можу відпочити дуже класно в Карпатах. А коли починається літній сезон, тобто десь з весни по осінь, я люблю серф і все, що пов'язано із океаном. Тому я полетів на Балі. Там ідеальні хвилі. Круто, просто нереально. Інший світ, інші люди. Take it easy, man. Мені там говорили перші дні, коли я... Знаєте, приїхав весь такий. Вони нікуди не поспішають. Ти на острові, ти вже нікуди не дінешся. Немає сенсу поспішати. Я дуже класно відпочив. Вище, швидше, сильніше. На подіумі у якості моделей борець Жан Беленюк, дзюдоїст Георгій Зантарая та плавчиня Дар'я Зевіна. Дашо, не так часто, а можливо вперше в житті. Сьогодні ви вийшли майже на професійний подіум. Як почувалися? Да, это был первый раз. Конечно, у меня было небольшое волнение, но ребята так поддерживали все, потому что, ну, я думаю, у многих спортсменов это было первый раз, и мне очень понравилось. Хотелось бы, конечно, повторить еще раз. И макияж такий у басейн не зробиш на змагання, і зачіску. Це окремий привід нафарбуватися, можливо, це теж ви робите не так часто. Да, это очень редко я делаю. Тут меня накрасили, я всеми спрашивала, я уже похожа на девочку красивую, похожа на нее? Они такие, да-да-да, сейчас еще чуть-чуть. А в бассейне, да, мы постоянно в шапочке и в очках, что даже иногда родители не могут тебя
тебя узнать. Думают, ну ты не, ты идешь. Пловчині дуже красиві дівчата, просто у окулярах і у купальних костюмах, і в басейні, і під водою не так часто це можна розгледіти. Чи є в вас залицяльники у такої красуні? Залицяльники є. Но ми ж не тільки в басейні мене бачать, вони бачать і помимо басейну мене. Дзюдо – улюблений вид спорту Володимира Путіна. Тому ви розумієте, що від вас, українці, будуть чекати тільки золота, аби ви перемогли російських дзюдоїстів і всіх решта. Да, і російський дзюдоїст якраз і є, він бореться в іншій підгрупі. І якщо я з ним зустрічуся, я зустрічуся з ним тільки в фіналі, я сподіваюся, що так произойде, но не будем загадывать. Хотя не только у Путина, у нас президент страны тоже дзюдоист. Он тоже занимался дзюдо, да. Петро Порошенко теж займався дзюдо, но це було, мабуть, дуже давно. Да, я ему кимоно даже дарил, так что... Ага. Ви зустрічалися з Петром Порошенком? Да, было такое, что он позвонил, и он, ну, я узнал, что он дзюдоист, и я пообещал ему подарить кимоно. При первой встрече, как у меня получилось, я сделал это, я ему подарил кимоно. Именно? Да. Так? Кстати, да. Не пропустіть. Українська врода на паризькому подіумі. Як українки Париж підкорили. Скидаєте ви зайву вагу перед кожним тижнем от кутюр. Да. Мільйонерка з Нетрів. Ти ходила подіумом. Всесвітньо відома красуня зазіхається на пост президента. Ти в українську політику рвалася. Президентом, щоб становитися, нужно образование получить. Сукні в стилі мілітарі, богемні бомжі та хутро для арабських принцес. Чим вражали кутюр'є на тижні високої моди? Та я створюю весільні сукні для королівських родин. Петра Немкова, Коко Роше та інші зірки модного світу ексклюзивно з Парижа. У вас маленька донька і ви всюди літаєте разом із нею.